України. Саме їх ми називаємо другими батьками, а школу – другим домом. Саме вчителі роблять з нас людей з великої літери. У цей день я хочу привітати неймовірно талановитого служителя інформаційних технологій, нашого вчителя з інформатики Тетяну Борисову. Комп'ютерна техніка росте не по днях, а по годинах. І ось уже штучний інтелект може змагатися з людиною. Ви, наш другий вчитель, розумніше за штучний інтелект. Бажаємо вам не зупинятися на технологіях і безпіль відновити свій світ. Пані Вероніка Сергіївна, Олена Володимирівна, Аза Олегівна та Тетяна Андріївна. Дякую вам за те, що ви навчили нас читати без помилок, любити книжки. Завжди з великою теплотою згадуємо ваші уроки. Міцного вам здоров'я і вдячних учнів. Дякуємо нашій вчительці біології Інні Вікторівні за те, що зробила навколишній світ живої природи та рослин більш зрозумілим, близьким та рідним, за те, що допомогла нам, своїм учням, відчути себе частиною неймовірної та дивовижної спільноти живих істот. Дорогий наш вчитель математики, ви прекрасно знаєте, що без простих законів додавання, віднімання, множення і ділення ми б не змогли існувати в цьому світі. Адже проста покупка в магазині закінчилась би для нас фіаско. Тому хочеться побажати вам, щоб здоров'я додавалось, успіх примножувався, а все погане віднімалось. Постараємося порадувати вас на майбутніх випускних іспитах і обіцяємо не розгубити отримані від вас знання в новому житті. Hello, bonjour, ми раді чути, хоч трішки іноземцями побути. І maybe ви вчили урок, I hope, буде вже дзвінок. А як читати made чи made на етикетках шоколаду? Вчать іноземці вчителі, і з нами клопоти малі. Спасибі, любі вчителі, уклін доземний, рідній школі. Ви всі найкращі на землі, за це ми дуже вдячні долі. Ми ніколи не забудемо наших класних керівників, нашу першу вчительку, Манчур Надію Анатолівну, нашу другу вчительку, яка провела нас у доросле життя, Ватин Тетяну Миколаївну. Наша дорога Надія Анатолівна, ви наш перший вчитель. Ви допомогли нам зробити перший крок у навчанні. Ви подарували нам путівку у круїз знань та великих відкриттів. Дякуємо за теплоту вашого серця та зрозуміння душі. Бажаємо, щоб діти вас поважали, колеги цінували, а близьких та рідні любили. Щасливого вам літа та яскравих фарб у кожному дні. Дорогі мої випускники, здається, тільки вчора на порозі школи я зустрічала вас маленькими дівчатками та хлопчиками. Ви були такі смішні, непосидючі, невпевнені. І ось проминуло вже 11 років. Скільки всього з вашого життя я побачила за ці роки. І переді мною уже стоять елегантні красуні та мужні хлопці. І зараз ви на порозі нового життя. Я бажаю кожному з вас обрати свій шлях у житті і впевнено по ньому крокувати. Бажаю вам щастя, терпіння, наполегливості, оптимізму. Я вас дуже люблю і дуже вами пишаюся. Ваша ми не підемо до школи. Є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас таких, як є, він звик і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, чуть поважати і дружити. І проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити. Ми вдячні за науками і скажемо до цієї школи. Ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи. Сьогодні ви залишаєте рідну школу. І все, що чекає вас у дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Тут вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними.
навчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку. Бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Удачі вам, нових досягнень, щастя і успіху в подальшому житті. Вам за ці яскраві, незабутні, неймовірні 11 років. Школа – це наш другий дім. Саме в школі вперше ми навчилися любити, жити, творити. Саме школа зробила з нас людей. І насамперед хочеться подякувати кожному вчителю, який вкладав нас знання і витрачав на нас свої сили. Школа – це те, що рідне для нас. І дуже тяжко сказати про те, що ти не зможеш більше сісти за парту, послухати свого вчителя і хвилюватися про те, яку оцінку ти в кінці уроку отримаєш. Школа – це те, що ми будемо згадувати все життя. Це те, що ми будемо розповідати своїм дітям. Ніколи не забудемо тих уроків, які ви вклали в нас. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Миру нам всім! Та найскорішого миру нашої країні! Бажаю всім учителям, всім учням цієї школи мирного неба над головою! Слава Україні! Героям слава!